Журналістка відкритого Ольга Величко вже другу зиму виготовляє окопні свічки. Виробництво розгорнула прямо в гаражі. Каже, треба небагато: консервна банка, картон, парафін і віск. Це висота окопної, верхушка окопної свічки. Через оці зубчики просочується весь парафін, віск, вона напитується всім необхідним і так буде горіти. Як перевірити, чи багато ми напхали, чи вдосталь картону? Має вільно заходити палець. Змішуємо парафін із воском, заливаємо у банку. Втім, не абияк, а за чіткою схемою. Так, починаємо окопну свічку заливати з фітільків. Вони мають бути гарно просочені парафіном. Якщо вони будуть просто сухі, вона не розгориться. Ось так виглядає свічка, залита перший раз. Бачиш, картон, він вже впитав зверху трошки парафін і воск, і тому треба заливати довше, така свічка буде горіти довше. Прослухавши майстер-клас, долучитись вирішила і я. Моя перша свічка. Робить Ольга і розпалювачі. Це ватні диски, просякнуті парафіном. Один такий горить до 7 хвилин. Утім, останнім часом неабияк зросла потреба у міні-пічках. Їх у сім'ї волонтерів майструє батько Віктор. Каже, це ті ж самі консервні банки із правильно просверленими дірками. Принцип дії досить нехитрий. Пічкою треба накрити окопну свічку. Спіднизу тільки, щоб заход воздуха був. Зверху можна і кружку поставити нагріти, і консерву поставити розігріти. Горить вона дуже здорово. Розігріти їжу та закип'ятити воду, висушити одяг і зігрітись. На нулі окопні свічки рятують буквально на кожному кроці. Вони потрібні і в холод, і в тепло. В бліндажах темно, світу в нас немає. Так що виручають досить непогано. За 2 роки війни дівчина з батьком передали на фронт понад 1000 свічок, десяткам бригад, сотням захисників. Це і ЗСУ, це і Нацгвардія, з останніх 81-ша, бригада оперативного призначення «Рубіж», 3-та, 4-та, 5-та, 54-та, 52-та. По напрямкам найбільше запитів, звичайно, Донецький напрямок, Харківський є також. Зараз ми будемо з вами пакувати на Запорізький. Колеги та друзі Ольги вже натреновані. Консервні банки у смітник не викидати, а передавати волонтерці. Надсилають ємності і небайдужі з різних куточків України. Найскладніше – з донатами на парафін. Якщо хочете віддати свою частинку тепла задля обігріву військових, реквізити на екрані. Окрім свічок і міні-пічок, у посилки захисникам Ольга кладе консервацію, солодощі, теплі шкарпетки та щемливі слова подяки. Все, в принципі, посилочка наша готова. Я їх називаю коробочка тепла та вдячності. Так от, ця коробочка тепла та вдячності вже готова для наших захисників. Ксенія Семененко, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».